Кількість жертв урагану Гарві у Сполучених Штатах зросла до 35. В районі Симонтон, штату Техас, у затопленій автівці загинула подружня пара. У Сполучених Штатах уже підрахували, збитки від Гарві можуть перевищити фінансові втрати від урагану Катрін. Сума може сягнути 160 мільярдів доларів. Наслідки урагану для економіки Техасу будуть дуже серйозними. Вони вплинуть на ситуацію на ринку праці, бізнес і доходи компанії. Постраждалим від урагану продовжує надходити допомога від пересічних американців і голівудських зірок. По мільйону доларів вже пожертвували Леонардо Ді Капріо і Сандра Буллок.